Бути абітурієнтами сьогодні спробували вінницькі старшокласники. Для них організували сатиричний квест «Вступна кампанія 2012». Учасникам гри потрібно було якнайшвидше пройти 5 точок. Військкомат, отримати медичну довідку, здати екзамен у школі, сфотографуватися та придбати папку, куди і скласти всі ці документи. Як це відбувалось, бачили наші репортери Оксана Святенко та Олег Літвінцев. Вступна кампанія 2012. Таку назву має квест, який організували у центрі «Універ». Його учасники мають не тільки здати ЗНО, а й зібрати всі необхідні документи для вступу до вишу. Ідея виникла сама по собі, так як зараз цей місяць, якраз липень місяць, де вступна кампанія, ми якраз хотіли організувати квест, думали тему, і вона тема сама напросилася по собі. Вступні, так як вона 31-го закінчується, ми думаємо, що встигнути до закінчення. Показати. Зараз ми вам роздамо завдання, кожен вас отримає яке, подивиться і піде по точкам. Добро? Ти зараз нам одинаково поділися? А, ні, я на першу програву. Точки ми брали центр міста. Від парку до моста через Південний Буг, центрального моста. Загалом у нас 5 точок. Вони рівномірно між собою розміщені. Кожний учасник має рівні шанси, так як отримує один ребус, розв'язуючи який, він біжить на точку. Де отримує слідуючий ребус, біжить на слідуючу точку. І так кожен учасник має пройти всі ці самі точки. Ми вибирали, наприклад, де в нас потрібно отримати форму О86, тобто лікарні. Ми брали це біля лікарні, першої травневої. Де потрібно в нас ЗНО здати, ми брали 17-ту школу. Тобто ми намагалися об'єкт приурочити, ну, підібрати, тобто ЗНО, до того об'єкта, де воно може реально відбуватися. Одним із завдань, яке потрібно було виконати учасникам гри, скласти іспит з фізичної підготовки у військкоматі. Для дівчаток присідання та марширування, для хлопчиків присідання та віджимання. Є якісь нормативи по кількості? Так, є. Для дівчат 5 разів просісти і 10 метрів промарширувати. Для хлопчиків 10 разів присісти і 10 разів віджатися. Щойно я проходила військові завдання і отримала військовий квиток, який засвідчує, що я дійсно вмію марширувати, дивитися в бінокль та фарбувати траву в зелений колір. Правда, не зовсім такі завдання приходилося якби повторяти, але половину з них я зробила. А що тобі ще дали? Це такий маленький квиточок ребус, на якому показано моє наступне місце, де я маю також проходити завдання. Я так розумію, що це 17-та школа, оскільки клоун – це Макдональдс, а 17, ну що може бути поруч 17? 17-та школа. Тому зараз маю бігти туди, аби швидше отримати завдання. Щоб отримати сертифікат про результати зовнішнього незалежного оцінювання, потрібно було відповісти на ряд запитань. Ну, добре, я сподіваюся, що спочатку нас так розуміє. Тоді скажи мені, будь ласка, запитання на фізику. До феї вийшла жінка. На зустрічі йшло 2 чоловіка. У кожного було по мішку і в кожному мішку був хліб. Скільки всього людей йшло до Києва? Лише бабуся йшла до Києва. Лише бабуся, лише жінка? Добре, отримаєш фізику 5. Предмети в нас тут досить незвичайні. Тут у нас вища математика, фізика, молекулярна хімія, ботаніка, нумерологія, астрологія та навіть палеологія. Ось. Які питання задаєте? Ну, питання досить різні. Можу щось запитати у вас, ось навіть. Але питання в нас більше на логіку, на хитрість. Ось. І, але дітки взагалі дуже, дуже розумні, всі догадуються, наприклад, те, що півні не вміють говорити, чи що в лютому немає 31-го дня. Тому якби проблем з цим не виникало. Найшвидше з усіма завданнями впоралась Ліна Соболєва. А ти навіть і військовий квиток взяла, хоча військовий квиток був для хлопчика. Медична довідка є. Правильно, є. ЗНО здала. Молодець. Канцтовари придбала. Фотографію. Сказали, що нема. Сказали, що не зробили. Ні. Ну, все ж просто поздравили, ну ти молодець. Все, молодець. Я прибігла перша, але для мене це було трошки складно, тому що доводилось доволі таки багато бігати і пробігати велику відстань.
Але впоралась, нічого страшного. Я не думала, що я прибіжу першою. Дуже щаслива, що перша прибігла і виграла. Я тільки ще в 11 класі, і мені ще тільки потрібно буде здати ЗНО і подавати документи в університет, але зате у мене вже є досвід якийсь. Я тепер вже буду знати, як це приблизно робиться. Приз для переможниці – міжнародне студентське посвідчення «Айсік» від Турцентру «Подільський». Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».